не маємо права залазити людям в кишеню. Ми і так достатньо залізли в 15-му році, коли підняли тарифи і обвалили гривню, і зменшили заробітні плати. Маніпуляція. До підняття тарифів у 2015 році «Нафтогаз» був збитковим, і його збитки покривалися з держбюджету, тобто теж з кишень українців. Зрівняння тарифів для промисловості та домогосподарств – необхідна умова припинення зловживань на ринку газу, а знецінення гривні та зниження реальної зарплати були наслідком падіння економіки через війну та зниження цін на український експорт. От це результат нашої євроінтеграції. А крім того, состояние банкротства находятся практически все крупные украинские предприятия. За эти годы Украина не выпустила ни одного речного, морского, пассажирского судна. Самолетостроение Украины не получило ни одного серийного заказа. Неправда. Євроінтеграція не вплинула на жодну з цих галузей. Наприклад, лише завод «Нібулон» щорічно будує 5-8 річкових та морських суден. А завод «Антонов» уже давно не випускає серійні літаки. Тож до євроінтеграції це також не має ніякого стосунку. Ми пам'ятаємо, що зелена влада після 12 кварталів поспіль зростання економіки, які відбувалися при п'ятому президенту Петру Порошенку, довела економіку до падіння ще задовго до ковіду. Неправда. Падіння економіки у першому кварталі 2020 року було пов'язане зі зниженням попиту на енергоресурси через теплу зиму, падінням цін на сталь на світових ринках та зниженням попиту на транзит газу до Європи. У цей час у світі вже почалась пандемія, яка вплинула на всі економіки світу, в тому числі і на українську. Влада не могла вплинути на ці чинники.